Розпочалася друга стадія відновлення мозаїки на вулиці Володимира Великого, колишній магазин «Океан». Ми мали цього тижня вже зустріч на місці з Остапом Патиком, який фактично очолює групу людей, яка власне займається поетапно відновленням, виготовленням копії мозаїки. Тобто минулого року, ви знаєте, було завершено повністю рельєф. Вже станом на сьогоднішній день було зроблено роботу щодо сортування власне різних цих камінців, з яких буде вимальовуватися повний малюнок, і вже відбулося їхнє сортування. Тобто зараз фактично триває вибір кольористики, щоб це все було повністю на 99,99 відтворювало мозаїку, яка була раніше, яка, ви знаєте, була зруйнована, більша її частина. Ми очікуємо, що дані роботи будуть тривати протягом близько 2-2,5 місяців. Це дуже сильно залежить від погодних умов. І це, власне, мова йде про те, що це є такий творчий процес, тому що це підбір кольористики, тобто це залежить, знову ж таки, від погодних умов, від того, яка буде освітлення. Багато є дуже технічних вимог, ми це проговорювали цього тижня на виїзді. Окрім того, тривають роботи щодо облаштування школи мистецтв на близько 1000 квадратних метрів. Це буде філія школи Новаківського, власне, яка передбачатиме декілька окремих таких класрумів. Так само буде зала для виступів, буде для різних воркшопів, більша частина її. Вона займе 2 поверхи, фактично 3-й і 4-й поверхи. Станом на сьогодні триває такі фінальні стадії щодо зведення конструкції, і ми очікуємо попередньо, що згідно тих планів, які подав забудовник, що це на вересень мав би бути завершений об'єкт. Зрозуміло, що він потребуватиме ще внутрішніх робіт, і власне, що ми після того, як об'єкт буде повністю зданий, завершений, ми вже зможемо запрезентувати, як це виглядає всередині. Скажіть, а тобто оці матеріали, це нові матеріали, це не є оці такі деталі? Частина, якщо бачили фотографію, яку я запощував, тобто там є частина, одна фотографія, це є ті камінці, які були зібрані з оригінальної мозаїки. Які вціліли. Які вціліли, які було зібрано, потім розбито на групи, на кольористику, було оцінено, які з них цілі, які з них не пошкоджені. Друга – це те, що було закуплено, і є потреба ще закупити певну частину камінців. Вони будуть вже закуповуватися в процесі виконання робіт, щоб підбирати якісно колір. На жаль, воно не буде мати тої цінності. Дивіться, ми вважаємо, що дана ситуація – це і прецедент, тому що якщо говорити про прецеденти відновлення мозаїк, я не знаю таких випадків в Україні, в такому випадку, де, власне, компанія повністю інвестує і, власне, під керівництвом Остапа Патика виконує цю роботу. Окрім того, буде відкрито школу мистецтв, там так само буде певна частина присвячена роботам Патика, тому ми вважаємо, що в будь-якій ситуації треба знайти те рішення, яке зможе на майбутнє бути прецедентом. І я думаю, що ця мозаїка стане насправді таким справжнім прецедентом.